Дрони на дротах літають вже давно. Використовується та технологія для того, щоб робити певні можливості поширювати. Наприклад, якщо ми кажемо, як в якості ретрансляторів, в якості, наприклад, там розвідувальних якихось дронів, або які виконують функцію там радіоелектронної розвідки навіть. Тому це не щось нове. Але з огляду на те, як зроблено фото, що це ударний FPV-дрон, який на таку велику кількість, на таку дальність може летіти за рахунок оптиковолокна. Ну, це згадується, розумієте, можливо, в світосприйнятті росіян, які привикли використовувати R010 телефони з польовим дротом і бігати оце з катушкою по полю, це от для них, мабуть, якийсь такий асоціативний ряд з Совєтським Союзом, з Второю мировою війною.